стане етною єдиним. Тим часом на Камчатці відкрилося неймовірно красиве видовище. Там прокинувся найвищий вулкан Євразії – Ключевська сопка. Виверження лави почалося ще 4 березня, проте зараз досягло свого піку. Місцеві жителі літаючу лаву називають бомбами та знімають зарево на телефони. Тож, у чому небезпека красивого природного явища? Дивіться далі. На кадрах видно виверження вулкану Ключевська сопка. Вулкан прокинувся ще 4 березня. Це вже вдруге за останній місяць. Місцеві жителі та туристи спостерігають, як Чорна гора наповнює все навколо криваво-червоною парою та вогняними бризками. На Камчатці продовжує вивергатися Ключевська сопка – найвищий діючий вулкан Євразії. На відео – народження нового конусу. Потепліло. До мінус 5 сразу же. Зараз будемо знімати каски, маски. Ось тут Ключевська. Ось конус. Росте достатньо швидко. Вулкан Ключевська сопка є найвищим вулканом євразійського континенту. Його відносна висота сягає 4800 метрів. Учені переконані, що його вік – це приблизно 7 тисяч років. Найближчий населений пункт розташований за 30 кілометрів від Вогняної гори. Бомба. На витоці побічного прориву на схилі Ключевського вулкану почав утворюватися шлаковий конус. Його висота досягла 50 метрів. Також від високої температури почав танути льодовик. Зараз вулкан вивергає стільки лави, що місцеві екологи переконані – це може порушити баланс місцевих річок. Також потоки лави можуть зруйнувати навколишні автомобільні шляхи. На висоті 3000 вона розігріта більше, ніж на 1000 градусів. У тому випадку виникає потік сильно нагрітої води з великими оскоками гірської породи, який під час сходження з висоти може розмити дорогу Козирівськ-Ключі. Весь лавовий поток в протиположній стороні. Ну а тут так чисто долітають лавові бомби. І з-за цього там літник плавить. Від такого течення лави нету. Зараз один з двох лавових потоків, що виливалися з тріщин, припинив свій рух. Проте виверження триває. Очевидці природні явища називають страшенною красою. Ось така красота. Виверження вулкану Ключевська сопка спостерігалося щонайменше раз на декілька років. Скільки триватиме нинішнє виверження, поки невідомо. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».